Другий клас, чайник, завершення роботи. Ну от я проложила основні вже тони. Хочу показати наостанок. От дивіться, бліки в нас є в світовій частині і в тіньовій частині це навіть не бліки, а рефлекс. Як вони відрізняються? В світовій частині вони будуть яскравіші. Можливо, десь я затерла випадково рукою, тому я беру гумкою, протираю. Тут блік навіть такий нерівний. Протираю. А в тіньовій частині навпаки, я їх саджу в глибину, я їх затоновую. Щоб їх видно було, але в той же час, щоб вони не були такі яскраві. Я їх от саджу, затоновую. Так само і оці два. От. Оцей блік на ручці, він посередині яскравий, а сюди він звужується. От я протираю. Технічно простіше просто от, де вузькі місця протерти. І теж посередині тут блік більш товщий, яскравіший, а тут я по краям теж затоновую, не такий він яскравий. От. Так, додаю ще, не вистачає тут в тіньовій частині чайника тіней. Я стараюсь йти по формі штрих. І отак, і можливо отак іще. Затемняю. Чайник форма заокруглена, внизу я теж потихеньку заокруглюю тінь. З краю заставляю рефлекс світлий і закінчую роботу тінню. Пам'ятаємо, що тінь для предмета темніша. Далі вона висвітлюється.
От зараз глибину тіні зроблю. На жаль, моя м'якого олівця нема, тому я видавлю із свого, що можу. От, ми ще можемо показати лінію стола і звести на нівець. Так от, щоб повністю не штрихувати. На цьому робота завершена.